Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Продовжують тренувати і розвивати малюків тренери чирлідерів. І сьогодні до нашої студії ми запросили двох тренерок, які вже мають нагороди, і вони розвиваються у міжнародному напрямку. Тож до нашої студії прийшли Ксенія Маяк і Олександра Шапаренко, тренерки. І ми будемо говорити про те, як же розвивається це направлення, як розвивається спорт в Україні. І спорт ось такий командний, і що діти можуть отримати, тим більше у війну, коли так багато перепон для їхнього розвитку. Розкажіть, будь ласка, що вдалося зробити за останній рік і з якими результатами ви приїхали вже сюди до нашої студії, про що можете поговорити? Будь ласка, Ксенія, давайте з вас. Давайте я почну. Так, за цей рік була зроблена велика робота. Наш клуб набрався діточками. Ми склали повноцінні команди, змогли відвідати 4 різні місця, кубки та чемпіонати України, міст Київ, Дніпропетровської області. В нас є 3 медалі на кубках та чемпіонатах України. Активно розвиваємось, ускладнюємось. З кожним чемпіонатом все стає яскравіше, бо більше учасників, все більше діточок повертається до спорту, до чирлідингу та взагалі до повноцінного життя. Ми знаємо, що зараз не просто займатися, бо або світло вимикають, або холодно у залах. Чи буде так само цього року? Бо я розумію, що і так холодно, як було минулого року, це вже такого допустити, мабуть, не можна. Але все ж, якось обігріваєте діточок і все одно продовжуєте тренуватися. Так, ми сподіваємося, що цього року ситуація буде трошки краще, як мінімум вже грудень, а у нас ще тепло і світло є. Минулого року такого вже не було. Ну, минулого року ми обігрівалися цими обігрівачами, вмикали фонарики, приносили батьки різні ліхтарі, ми там зі всіх сторін це виставляли. І працювали як могли, але не тільки ми, вся Україна була в такій ситуації, Львів і Київ, всі так в одних умовах займалися. Зараз такої проблеми немає, все опалюємо, все світло є, працюємо, тому сподіваємося, що так буде і надалі, і не буде ніяких таких проблем. Але ми вже готові, це вже було, тому ми не хвилюємося. Ну так, вже нас трохи досвід заставив нас все ж інакше подивитися на це питання. І ми готові вже до будь-чого, так? Так. І розуміємо, що так. В будь-яких умовах будемо продовжувати свою роботу далі, будемо тренуватися і досягати найкращих результатів. Оце якраз про те, про що я хотіла поговорити. Все ж цього року вдалося Україні вийти на високий рівень. Ксенія, розкажіть про це. Що зараз ми бачимо і чому саме зараз стало можливим таке поліпшення результатів? Насправді Україна завжди була, вигравала медалі і на чемпіонатах Європи, і світу, але був довга перерва, тому що спочатку коронавірус, потім початок війни, Україна трохи взяла паузу на участь у змаганнях міжнародних. Пропустила лише, мабуть, один чемпіонат світу, так? У квітні цього року дівчата зі збірної України зайняли срібло на чемпіонаті світу у дуетах. Це дівчата, до речі, з Кам'янського, з нашої області, та дівчинка зі Львова. А вже у липні цього року Україна виграла медальний залік на чемпіонаті Європи, зібравши 6 золотих медалей. І, до речі, було всього 4 номінації дуетів. І у всіх цих дуетах Україна посіла перше місце. Тобто в дуетах ми краще, виходить так. І в командах виявилось краще, так. І якщо, ну, як казали, що цей результат вже перевершити неможливо, тому що краще бути. Да, краще вже не бути не може. І у жовтні, здається, так, був перший кубок світу з черлідингу в Кореї, і наші дівчата, одеситки, посіли бронзу на кубку світу. Тому Україна дуже, не дивлячись на всі перепони, показує дуже високий рівень, і є нашим дівчатам маленьким, є до чого рости, вони дивляться на збірну України, і для них їх це дуже мотивує. Ми зараз бачимо світлини, це дівчата з вашого клубу, які займаються. Це якраз ті майбутні чемпіони, які готуються постійно і вже ось так
можуть позувати для фото, і я думаю, що вони не просто позуть, а ще і в них поставлені такі номери. Як готували ви номери і чи ускладнювали цього року програму для того, щоб вийти на вищий рівень? Так, ну ми намагаємося ускладнюватись на кожні змагання, тобто прийшли змагання, ми щось додаємо, щось там дивимось, воно завжди на майданчику, видно там помилки, щось хочу додати, дивимось суперників і вже після кожних змагань трошки намагаємось ускладнитись, пришвидшити композицію, може ми навіть інколи змінюємо музику, ми таке любимо це. Додаємо акробатичні елементи, малюнки любимо змінювати більш складні. Тобто не просто там стоїмо у лініях, а якось там їх шикуємо, дуже цікаві малюнки придумуємо. Ну ось так, ну, додаємо більші складності, там акробатичні, стрибки. Ускладнювати. Справді, є такі елементи, які треба виконувати у будь-якому випадку, тобто вони входять в програму виконання. Як відрізняються ті композиції, які ви додаєте і можете додати щось своє авторське, і від того, що вже поставлено? Тобто вам треба в номер вкласти і те, що за програмою, так, і додати ще, можливо, те, на що не очікували судді, і, можливо, це якраз буде їх вражати. Ну, в нас є моменти, які ми потрібні, наприклад, оберти, стрибки, рухи руками, але так, щоб, ну, не те, щоб прям здивувати суддів, але в нас є у суддівському протоколі такі моменти, як, наприклад, музикальні акценти, тобто на якийсь музикальний всплеск, там одна дитина чи дві робить якийсь рух окремо, якщо діти стають по малюнках рівнями. Хтось нижче, вище, вище. Ось такі переходи. Тобто не просто йдуть, а йдуть з ускладненням рухами руками. Тобто щось подібне. Такі маленькі акценти, які роблять більш оригінальною. Композиція повинна бути обов'язково чимось особливою, бо кожен майстер, кожен тренер, він намагається зробити щось, щоб бути кращим. І зараз, мабуть, той рівень самого мистецтва, от яким ви займаєтесь, він постійно підвищується. Взагалі, ми зараз бачимо, що в світі все починає бути кращим. Тобто, якщо ми там 10 років тому могли задовольнитися складними елементами просто, то зараз ми вже бачимо, що ці складні елементи виконуються постійно, а ми ще хочемо чогось особливого. І це прослідковується в багатьох видах спорту. Така складність. Так? Так. І що робити тоді тренерам, батькам, як готувати дітей? Адже я розумію, що року може бути навіть замало для того, щоб таких маленьких діточок навчити, щоб вони все це чітко виконували. Один в один. Це ж від вас і ще так. Такі вимоги. Так? Так. Ви як тренери все повинні контролювати. Так, так. Так, так, ми, ну, одного року дійсно замало. Перший рік, коли дітки приходять, це більш загальна фізична підготовка. Тобто це розтяжка, прес, спинку підкачуємо, просто укріпляємо організм. А вже після року чи може двох вже ми починаємо більше працювати над тими ж обертами, акробатикою, коли вже дитяче тіло підготовлене і готове до більш складних елементів. Тому такого ефекту вау ми можемо отримати, ну, може, роки три, коли вже так постійно. Це не так, що раз на тиждень прийшла дитинка, коли захотіла, позаймалась. Це повинно бути кожен день, через день, без пропусків. І це командна робота батьків, тренерів і дитини. Це повинно, ми повинні всі підтримувати один одного, мотивувати, ми дитину, батьки дитину, всі один одного підтримувати. Ми батьків. Так, ми батьків також мотивувати, навіщо взагалі все це ми робимо. І тільки тоді, коли ми всі разом отак от працюємо, то буде якийсь результат, але не одразу. Так. А що мотивує батьків в першу чергу? Ну, я думаю, що батьків мотивує їх щасливі діти, бо вони там на змаганнях зовсім по-іншому виглядають. Вони можуть на тренування там не хочу ходити, втомився. А на змаганнях це завжди блищать очі, це такі яскраві, нам завжди ці змагання так організовуються, наче свято для дітей. Тобто це вже завжди там ці кульки, банера, це, ну, таке свято, і батьки бачать, які діти щасливі, також батьки бачать, як діти зростають, тому що все одно видно якийсь прогрес, і, ну, так і мотивуємо. А складні ж елементи? Все одно в будь-якому випадку доводиться виконувати стрибки, перевороти, це підйоми, це якісь такі трюки, і не всі діти можуть одразу все
це зробити, виконати, втриматися і можуть впасти, я не знаю, може щось бути таке от непередбачуване. Ну, було і таке, було і падіння в нас під час і виступів, і все, але це не страшне. Головне пояснити дитині, що ти не якась погана, це не кінець світу. Ну, сталося так, сталося, продовжимо працювати далі, значить, отже, потрібно більше працювати, щоб цей елемент вже точно виходив. І головне підтримати навіть у якійсь помилці, підтримати дитину, не дати їй засмутитися і ні в якому разі не казати, що це ти винна, що там, ну, взагалі, не те, щоб одній дитині, взагалі дітям не потрібні ці слова, що хтось винен, хтось, їх завжди потрібно підтримувати, бо ми дорослі, ми більш розуміємо, що велика конкуренція, що не можуть всі 20 команд стати на п'єдестал, тим паче, якщо це кубок або чемпіонат України. І це потрібно робити, звісно, у команді з батьками, і підтримувати дітей тоді... Вони але все ж, зараз ми бачимо, що справді через таку велику конкуренцію є такі тренерські збірні команди, які хочуть в будь-якому випадку, щоб їхні діти були першими. Так? Перші, другі, треті – це ж обов'язково. От як ви витримуєте конкуренцію між тренерами? Адже це, мабуть, найскладніше. Тобто є суддійство, так, яке окремо розуміється на своїй справі, а є ще от тренерський колектив, який теж між собою може конкурувати. Ну, конкуренція, звичайно, є, але у нас досить дружні відносини у федерації між тренерами. Ми всі спілкуємось, усі дружимо. Якщо там є якісь питання, ми можемо проконсультуватися з більш досвідченими тренерами. Вони завжди йдуть на зустріч, і президент федерації завжди йде на зустріч. Тобто у нас, ну, конкуренція, вона є, це нормально, але вона здорова. Ніяких таких, ну... Неприємних моментів взагалі ніколи не було. Тобто ми навпаки дивимося на тих тренерів, що підготували вже чемпіонок світу. Ми хочемо потрапити на їх тренування, подивитися, як вони, які у них там є секрети. Це дуже цікаво, бо це все за досвід, і вони дуже задосвідчені, ми більш молоді тренери. Але ми вчимося. Угу. А от що треба тренерові, ну, чим запасатися, які треба мати там секрети, яку витримку, ну, до чого йти, щоб ваші діти, ваші учні мали перші місця? Ну, запасатися, по-перше, терпінням. Дуже багато терпіння, тому що багато складних моментів, особливо коли виїзні змагання, поїздки, потрібно завжди навчатися. Не потрібно стояти на місцях, потрібно навчатися. За це щиро дякуємо нашій федерації, бо в нас щорічно проходять семінари для тренерів, нам дають майстер-класи, нам дають... Ви самі там виконуєте елементи також? Ну, буває таке, так. Нас навчають тренери та судді закордонні. З Америки були, з Австралії, тобто нам організовують гарне навчання, з нами працюють психологи, то все пояснюється, все... І ми дивимося часто виступи більш досвідчених команд, чемпіонів світу. А хто зараз перший, хто задає оцей тон, темп? Ну, у командах, у командах, то, мабуть, Японія та Америка. Так. Угу. Ну, взагалі, зараз кажуть, от японці дуже швидко йдуть вперед, і вони переможці в багатьох видах спорту. Ми не відстаємо. Вони дійсно зараз круті, але... А як ви думаєте, що їм допомагає і, можливо, чогось там маленького не вистачає нам? Я навіть не знаю. Але, до речі, японців наші дівчата на чемпіонаті світу обійшли. Так. Тому що ж таки в нас вистачає. Все вистачає, але просто Україна їздила на чемпіонат світу де, там, якщо б поїхали команди. Можливо, там ми теж так. Може, японців теж підвинулись трошки. Значить, тоді є у українців характер, українці мають сили, українці можуть бути творчими. І це, от, знаєте, такі наші здібності, які допомагають нам чітко виконувати елементи, які дають нам можливості показати себе особливо, тому що українці справді гарні дуже і виглядають добре. Знаєте, мабуть, на будь-якому конкурсі. Мабуть, дивлячись на роботу нашої збірної, на тренування нашої збірної і на результат нашої збірної, оце слово, яке зараз часто вживається, незламні, воно дійсно таке, бо дівчата зі збірної тренувалися без світла, у холодних залах, ну, така була ситуація в Україні, і все ж таки вони показали неймовірний результат, і нам є чим пишатися нашими спортсменами, а чим далі,
результат буде крутіше, так? Звичайно. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, дівчата. Я ще хотіла запитати з приводу ваших можливостей. Що планується наступним чином, от зараз, можливо, там цього місяця, чи там вже в наступному році, бо вже скоро наступний рік буде. До чого ви готуєтеся? Ми ще зараз готуємось на такий турнір у Києві. За тиждень ми поїдемо. Ну, ми не всіх веземо, так бажаючих наших дівчаток. А на наступний рік у нас календар вже спланований, чемпіонат області, чемпіонат України, далі всеукраїнські знову турніри. На у збірну ми поки ще не можемо відбиратись, бо у нас малеча, у нас дуже маленькі діти. Маленькі діти. Так, треба ще трошки підрости, ми чисто за віком ще не пробуємось, але дуже сподіваємося, віримо, що за кілька років у нас дівчатка обов'язково підуть на відбір, пройдуть його і будуть представляти місто і наш клуб. У збірній, так. Ви для цього все робите? Так. Ми дуже намагаємося. І ми сподіваємося, що ми все робимо так. Ксенія, ви ще хотіли додати? Я вже і забула, що хотіла додати. Ну так, тобто все робимо для того, щоб дівчатка підростали і з тими тренуваннями, які ви їм пропонуєте, з тими можливостями, які є зараз згідно їхнього віку, вони будуть виростати і ставати ще кращими. Цей спорт, що він розвиває, скажіть ще наостанок. І ну, от як з вашого погляду, якими стають дівчатка, коли підростають? Ну, це спорт для дівчат ідеальний, як на нашу думку, ми вважаємо, бо це розвивають і пластичні якості, і музикальні якості. Тобто це і гімнастика, і акробатика, і танці. Це все з'єднано в одному виді спорту. Дівчата стають більш, як це сказати, самодостатніми, більш впевненими в собі. Також це командний вид спорту, тому цей вид спорту вчить дружбі, підтримки, здорові конкуренції, бо в індивідуальному видах спорту, мені здається, це трошки важче все пережити, ці помилки, програші. Тут команда є, ви програли, але ви обнялися і все добре, все, пішли працювати далі. Тобто тут командний дух, він підтримка, це класно. Ну і плюс це здоровий спосіб життя, який-не-який, це фігура, осанка для дівчат, це дуже круто. І ну, я вважаю, що це впевненість, бо зараз впевнений в собі, перемагають усюди. Ось так. Ну, на цьому можна завершити. Я дуже дякую, дівчата, що прийшли сьогодні до нашої студії. І ми розуміємо, що здорові люди нам потрібні обов'язково, а сильні і впевнені, от як ви сказали, це все допомагає нам ставати ще кращими. Будемо чекати вас з перемогою обов'язково. Дякую. І в нашій студії, думаю, що обов'язково зустрінемося. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.